Дайте, прошу. Можна дати. Я думаю, що є багато різних аспектів цієї проблеми. Є юридичний аспект, є політичний аспект, є чисто внутрішній наш аспект солідаризації. Я певен, що всі недопрацьовуються. Тобто політичний аспект, що помогло Савченко визволитися? Те, що вона стала депутатом і прикула до цього увагу, вона стала, ну, імунітет отримала і так далі. І нам потрібно пам'ятати, що ці люди там, вони не тому, що вони, знову ж таки, опинилися на тому місці, не в той час, а вони тому там, що вони українці, що вони кримчани. І, на жаль, і кожен з нас може тому жінитися. Ми теж всі українці. Да. В першу чергу, які живемо в Криму. Звичайно. І зараз кожен міг би там опинитися. І я хочу сказати, що нам також потрібно в Україні опасатися, оберігатися блюзнірства. Я це відчуваю. Ну, я розумію, що кожен має право вибору, що робити, що не робити. Але не можна оголошувати на фестивалі, що ми захищаємо Сенцова, і не підтримувати фільми про політв'язнів. Не можна так робити. Не можна щось говорити і не діяти. Дивіться, у нас була дискусія. Дискусія була на одну дуже просту тему. Що кожен з нас, як митець, як маючи привілей, може зробити, і що держава, і не тільки Україна, а й Росія також зобов'язана робити. Які висновки? Андрій Халпахчі, директор фестивалю, каже, є фільм, фільм сильний, ми його прийняли, будемо просити, щоб його показували на міжнародних фестивалях. Пилип Ільєнко, голова Держкіно. Ну, що ми нічого не можемо зробити, каже Пилип, тому що все в руках Росії, але ми можемо надати кошти, і вони зберігаються для Олеша, щоб він зробив фільм. Приїхала голова кіноакадемії європейської Маріон Дьоринг, вона каже, ми повинні продовжувати говорити, і ми тримаємо місце для Олега. Але я хочу спитати кожного, хто, що ви, кожен з вас може зробити, подумайте про це. Тому що я ще раз хочу сказати, що це буде продовжуватися. Це не проблема сьогодні Олега Сенцова. Це не те, що ми зробили зараз фільм, показали. Ми це раніше цим займалися. І люди, які зараз продовжуються, Ахтем чого тут знаходиться? Тому що Ахтем продовжує над цим працювати, тому що його побратими там сидять, а ці побратими і наші побратими, і нас чекає дуже, дуже довга дорога в дюнах. Тому давайте, хлопці, колеги, друзі, українці, будемо щось разом робити, конструктивно, допрацьовувати, тому що це складна проблема, і такі проблеми вирішуються тільки над зусиллями, тільки над зусиллями. Кожен, кожному конкретному аспекті. Я подумав, що я можу зробити. Я зробив фільм, я прошу його показувати. Хлопці, я кажу до кінофінтрофістів, я кажу до кінофестивалів, не можна бути блюзнірами, треба показувати фільми. Не можна проголошувати, що ми будемо підтримувати і не підтримувати цих фільмів. Так не робиться справа. Це перше. Друге, я також оголосив голодування. Я це роблю не тому, що я хочу, щоб до цього прикута була увага, а тому, що я хочу бути солідарним з Олегом, тому що я хочу відчути, що відчуває Олег і інші бранці. Це в мене духовний такий поступок. Тому що коли люди, наприклад, є ж моя мама, до речі, вона коли говіє, не їсть, вона робить для це для єдності з Богом, з природою, щоб відчути те, що можна відчути в такому стані. Це дуже тонкий екзистенційний стан. Це те, що я можу зробити, щоб відчути, щоб солідаризуватися. Кожен з нас щось може зробити. І я хочу сказати, що я це роблю не для того, щоб померти. Я це роблю для того, щоб вижити, щоб ми робили, щоб ми добилися, ну, може, це пафосно звучить, перемога, якихось зрушень внутрішніх. Чому Звягинцев плаче на екрані? Тому що це його торкнулося його серце. Можливо, мої слова зараз не торкаються вашого серця, але наш фільм, ті, хто його бачив, може торкнутися вашого серця. І тому кіно важливе, тому участь кінематографістів важлива. Нам треба вставати, підніматися і рухатись далі в цій боротьбі. Так. Так, дякую. Дякую, да, зараз нам...